В Миколаєві 7 травня працівники патрульної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провели спільний захід під назвою «Увага, спецсигнал». Під час нього перевіряли, чи поступаються дорогою водії транспорту з увімкненим синім маячком та спеціальним звуковим сигналом. Мета – нагадати про необхідність створення безперешкодного руху для таких автомобілів. Вправо приймаємо, пропускаємо швидку допомогу. Для чого це проводиться? Щоб люди знали, що коли їде швидка, їй треба вступати дорогу. Бо то, що швидка їде на екстрений критичний виклик, їй треба дотримуватись правил дорожнього руху. Вона не просто їде, вона їде на виклик. За тяжко хворого дитину. В місті працює десь 26-25 екіпажів. А по області? По області десь 72-74 працює. Порівняно із минулими роками тенденція краща, водії пропускають, але, на жаль, були випадки, коли водії не зреагували вчасно, з ними було проведено профілактичні бесіди.